Євген Колесник вдало поєднує непоєднуване – творчість і сухі цифри. Він професійний фотограф і водночас економіст. Чоловік розповідає, фотографуванням зацікавився ще в дитинстві. У цю справу був закоханий його дідусь. А перші свої світлини Євген зробив на плівку – на старенький «Зеніт». Тепер в його руках вже професійна камера, якою він увічнює найщасливіші моменти життя. На свадьбі один з найцікавіших для мене завжди був момент варіантів зйомки, тому що ти знаходишся в цікавому процесі, це увлекательне мероприятие, це важливе діло для людей. Це особливий день, і ви знімаєте настоящі емоції. Фотограф розповідає, світ фотозйомки дивовижний. Завдяки своїй роботі він знайомиться з цікавими людьми, фотографує в незвичних локаціях і навіть долає деякі свої страхи. У мене був случай, коли я знімав на воздушному шарі. Я не дуже люблю висоту, але коли я з фотоапаратом, це пропадає, да, совершенно. А вот, яхти – це один із моїх таких інтересних, любимих видів зйомки. Ви знайомитесь з інтересними людьми, з інтересними професіями. Можете знімати кардіохірурга, а в наступний день можете знімати, не знаю, там клоунов. Євген каже, секрет вдалої фотосесії – емоційний контакт з моделями. Бо ж гарна світлина – жива світлина. І в нього це виходить. Чоловік каже, для деяких людей він створює справжні літописи. Многі люди, ми з ними починаємо працювати з моменту новорождених знімків. Да, і вже перші дні народження дітей і ні одного дитина. Тобто є люди, які мене третій раз приглашали знімати хрещення, наприклад. З тим, що емоція у фото найголовніше, погоджується і колега Євгена Давид. Не менш важливо, говорить фотограф, і підготовка до зйомки. Давид Дубницький захопився фотомистецтвом не так давно, але вже встиг стати відомим фотографом, який співпрацює як з українськими, так і з закордонними моделями, проводить майстер-класи та семінари. Головне – це ті емоції, то настроєння, яке фотографія дарит, тому що якщо яка б фотографія красивая не була, якщо вона не цепляє, якщо немає того самого пресловутого вау-фактора, якщо фотографія емоційно пуста, вона ніколи не запам'ятається. Найбільше наш герой полюбляє сюжетні зйомки у ретро-стилі. Тому Давид ретельно обмірковує кожну деталь, прискіпливо обирає модель, локації, фотосесії та навіть кожний аксесуар у кадрі. Лише так можна створити справжній фотошедевр, який дивуватиме та захоплюватиме, переконує майстер. Лідія Дмитрашко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».